Європейський тиждень імунізації стартував 26 квітня 2021 року і триватиме до 30 квітня. Варто додати, 2-3 мільйони дитячих життів збережено щороку завдяки вакцинації. Це дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Гасло цьогорічної кампанії – вакцини зближують нас. Їх мета – підвищити рівень охоплення щепленнями завдяки кращій обізнаності і розумінню власне процесу імунізації. Саме імунізація дозволяє врятувати нам мільйони життів. Вакцина вже понад 200 років захищає нас від хвороб, які загрожують здоров'ю та заважають розвитку суспільства, в тому числі і економічному. З їхньою допомогою ми живемо без тягаря таких важких хвороб, як віспа, поліоміеліт, які коштували людству сотень мільйонів життів. Вакцинаційна кампанія у Закарпатті не припинялася. Мова про планові щеплення дітей та дорослих, а також про коронавірусні інфекції. Проте завдяки пандемії темпи її знизилися. Так, наразі в Ужгороді діють 4 пункти щеплення і 2 мобільні бригади. 3550 дітей вакциновано згідно з календарем за 3 місяці. Ми відстаємо від графіку вакцинації, тому що лютий, березень місяць у нас були дуже важкі в місті, місто було червоне і, звичайно, батьки боялися вакцинувати і проводити в амбулаторії своїх діток. Але у нас практикується вже от на протязі року, відколи у нас пандемія, вакцинальні дні. Тобто кожна амбулаторія визначає 2 дні або 3 дні в тижні, в залежності від кількості нас дитячого населення. Відсоток вакцинованих дітей – це якщо 100% поділити на 12 місяців, ми будемо мати десь 8,3% кожного місяця, то ми десь наполовину виконуємо від того, що належало би робити. При тому, що інші регіони України в тій же ситуації, що ми. Погіршення ковідної ситуації у краї, з неї жорсткі обмеження, зокрема руху транспорту. Обмежена кількість деяких вакцин на початку року – основні причини зниження вакцинації. План щеплень у Закарпатті загалом виконано на майже 12%. Це на 3% менше порівняно з 2020 роком. БЦЖ виконано на 6,6%, але це перш за все пов'язано було із тим, що термін придатності вакцини БЦЖ закінчився на початку січня. Зараз вакцина є в наявності у Закарпатській області. І ті діти, які не були щеплені у родильних будинках, вони можуть щепитися у сімейних лікарів. Гепатит В1 виконано план щеплення на 18,1%. Гепатит В3 на 24,1%, АКДП 3 виконано на 14,9%, АКДП 6 у 6 років виконано всього-навсього на 7%, АДПМ для дорослих на 3,4%, поліо 3 на 18,4%. Варто додати, 885 відмов зареєстровано від щеплення дітей, тому активізувати роз'яснювальну роботу з населенням для підвищення обізнаності на часі. Адже антиреклама вакцинації нині поширене явище, яке треба викорінювати, бо мета щеплення – створити імунітет від певного захворювання, тим паче, що Закарпаття забезпечено вакцинами на 106%. Залишилося достукатися до закарпатців.